тобто без завершення судової реформи українська держава не є повноцінною. Всі ті антикорупційні процеси, які ми ведемо, створення НАЗК, створення антикорупційного бюро, введення електронних декларацій, не матимуть ніякого сенсу, якщо кінець кінцем за цим не будуть стояти вироки щодо корупціонерів та людей, які перейшли межу закону. А для того, щоб був вирок, нам потрібен чесний суд. Тому що на сьогодні ситуація виглядає банально. Чим більше корупціонер вкрав, тим легше йому відкупитися від такого ж собрата корупціонера в українському суді. А сьогодні вся боротьба з корупцією в цій частині, вся судова реформа під величезною загрозою. Нагадаю, що Верховний суд України звернувся до Конституційного суду з ідеєю скасувати відкриті конкурси та залишити себе шановних, тобто суддів Верховного суду, довічно працювати на посадах суддів Верховного суду. Тобто нівелювати взагалі судову реформу, залишити там людей, яких призначали Портнов, Ківалов та інші посібники Януковича, і тим самим зацементувати вже суддівський тоталітаризм, бо тоді ми маємо визнати, що ці особи залишаються головними в цій країні, бо вони можуть собі дозволити абсолютно ігнорувати рішення єдиного законодавчого органу, рішення президента, який вносив до законодавчого органу ці ініціативи. І це означатиме крах української держави, бо ми розуміємо, що далі за цим буде йти розвал української державності, бо сьогодні Конституційний суд розглядає в тому числі питання позбавлення Януковича статусу президента, питання української мови, питання щодо реформи державної служби, питання закону про люстрацію. І тут одне з двох, або ми рухаємося шляхом закону, або ми бачимо перемогу суддівського тоталітаризму.